Пане Марія, наші друзі, наші представники України тут, з Рубіна і з Варшави, шановні колеги по місцевому самоврядуванню, виконавчій владі, пане Олеже, пане Ростиславе, всі, хто представляє тут річ, у нас теж так багато. І всі ті, хто приїхав з інших гостей, слава Ісусу Христу. Я традиційно хочу подякувати, хочу почати з подяки до товариства і владиці, які його очолює, за добре слово Боже і за добру погоду, бо ми знаємо, що товару намовлено. Я думав, не буду оригінальним без оркестру, який в останні хвилини правильно минув кордон Національної академії сухопутних військ. Наш захід був би не настільки гарний для нас усіх. І, напевно, треба подякувати тим, хто слідами, тромботами, злотами і все це разом з вами на своїй кулові в цьому проєкті. Сьогодні найбільші оплески при представленні отримали ті, котрі зараз отримують. Це наші польські друзі, які добре пам'ятають історію, добре знають, що воїни української галицької армії, котрі лежать тут в землі, вони боролися не тільки за вільну українську державу, а за вільну польську державу. Тому вам велике спасибі. Не так багато людей. І, на жаль, не так багато людей в Польщі знає про це. Або просто обмірково не хоче бачити. У нас теж ситуація не найкраща. Буду відвертим. Підсумки президентських виборів засвідчили, що українцям властиво задавати, хто вічний ворог. Хоча навіть на сьогодні маємо повідомлення і черговий український воїн, який захищає і Україну, і вільну Європу, Z4, з Львівщини, на сході розпочався життя. Така правда нашої годинності тут за 20 кілометрів від Перемишля. Ми її відчуваємо дуже добре. Тому всі ті, хто сьогодні приїхали, очевидно, вони наші покоління. Вони різні, але вони відчувають про те, що нам треба віддати шану тому поколінню, яке полягло тут, скоріше тому. Від імені Верховної Ради складаю глибоку подяку всім, хто кожен раз, коли проходиться вулицями Перемишля в цей день, дивиться назад, бачить, що у нас все-таки стає більше. Ми відчуваємо потребу бути тут. І це дуже велика справа. Слава Ісусу Христу! Амінь!